можу вам розповісти трошки інші речі. Взагалі, що з тарифами в країні відбувається? Зараз у мене опитування Центра Разумкова, де вони взагалі задали дуже велику кількість питань по тому, як люди відчувають, які зміни відбулися в країні. І от одне з таких питань, воно таке. Як ви розумієте, рівень цін і тарифи змінився на краще чи ні? І от я, знаючи, що ми будемо обговорювати зелену енергетику, тарифи, я взяла з собою це дослідження. Так от, всього 10% людей в країні вважають, що ситуація з тарифами змінилась на краще. Майже 57% людей в Україні вважають, що ситуація з цінами і тарифами змінилась не гірше. І не змінилась, залишилась такою ж поганою 30%. Я можу вам сказати, що це якраз є вирок всій тарифній політиці, яку робить президент через свій орган Національну комісію регулювання електроенергетики. Не можна в той час, коли на європейських біржах ціна на газ впала втричі з моменту епідеміологічної кризи, залишити такі тарифи на газ, на тепло, на гарячу воду для людей, як є сьогодні. Якщо на європейській біржі в 3 рази зменшилась ціна, то і у людей мусить зменшитися в 3 рази тарифи на газ, тепло і газ на конфорках і гарячу воду. Да, ну цього ж не відбувається. Це означає, що є якийсь посередник, і він, до речі, зареєстрований на якихось європейських державах, НАК «Нафтогазом», хтось знімає ці вершки і забирає у людей націнки на тарифи, які реально люди не мусять платити.